Якщо ви вагаєтеся, який саме вид спорту обрати, то прийдіть і спробуйте усі, які є у Львові. У місті стартував ярмарок спорту, де понад півсотні федерацій, секцій та клубів демонструють те, чого навчають кожного. У безкоштовних майстер-класах участь можуть взяти і дорослі, і малі. Не можуть відвести очей глядачі від ось цих хлопців. Водночас вони демонструють мистецтво бою і танцю. Ну, упаковувати для того, щоб сам себе захистити, своїх рідних. А ще ми вивчаємо історію українського народу і лицарства. У нас техніка стародавнього козацтва, яке заховано було в танці, розкрив її Володимир Пилат. Це дуже цікаво, тому що кожен воїн хоче бути козаком, вільною людиною. Хлопці запевняють, це лише на перший погляд усе так складно. Навчити ось таким рухам тренер може за рік часу. А поряд на майданчику грають у шахи на ногах. Саме так між собою рапіристи та шпажисти називають свій вид спорту. Запрошуємо на фехтування, тому що подобається фехтування, що шпами треба колоти, якісь рухи робити. Треба думати, що зробити. Деякі люди бояться, що їх колять, це больно. Зовсім це не больно, бо... Є спеціальний одяг, що там він не болить так сильно. Стати прихильником здорового та активного способу життя закликають і вже досвідчені спортсмени. Лучник Маркіян Івашко та дзюдоїст Сергій Дребо тут, на ярмарку, аби переконати кожного. У спорті знайдеться місце усім. В їхній пам'яті залишаться деякі згадки про цей спорт. І нехай маленький відсоток, але все рівно дехто візьме щось для себе і прийде на ту чи іншу секцію і буде займатися. Масовість спорту завжди дає шанс для того, щоб знайдеться більше талановитих людей. Тому що людина, яка не попробувала, вона не може сказати, чи в неї щось вдається, чи не вдається. І хоча у перший день глядачів було небагато, однак кожен знайшов щось для себе. Хотів би, щоб займалася, але все залежить від неї. Підросте, скаже, що їй подобається. А що їй подобається? Поки що й кідо подобається. Танці. Стрільба з луку, футбол. Щось таке. Як думаєш, запишешся після ярмарку ще кудись, крім футболу? Так. Куди хочеш? Напевно, на стрільбу з луку ще. Організовують таке спортивне свято у нашому місті вже третій рік поспіль. Цей захід є заслугою активістів об'єднання «Самопоміч» та корпорації «Артеріум». Ірина Шубінець, Юрій Герасимов, «Наш спорт».